Судно, яке належить військовим США, прибуло на авіабазу морської піхоти Івакуні із залишками транспортного літака Аспри, що зазнав аварії біля острова на південному заході Японії наприкінці листопада, повідомила місцева влада. Уряд міста Івакуні в префектурі Ямагуті підтвердив прибуття, посилаючись на місцеве бюро Міністерства оборони Японії. Очікується, що американські військові проведуть ретельне розслідування того, що було врятовано з літака, який потонув у водах біля острова Якусіма в префектурі Кагусіма 29 листопада, забравши життя всіх восьми людей на борту. У середу було підтверджено, що уламки було піднято з моря та розміщено на палубі рятувального судна. З інформацією, отриманою від джерел, пов'язаних із подією, Чорна скринька літака вже виявлена, що дозволить американським військовим визначити причину катастрофи. Знайдені уламки є частиною фюзеляжу транспортного літака cv 22 який був направлений на авіабазу Йокота в західному передмісті Токіо. Фюзеляж виявили під водою на початку грудня поблизу острова. Після виявлення можливих несправностей. Збройні сили США призупинили всі польоти літаків Аспри у всьому світі, включаючи рейси, що не належать до військово-повітряних сил. Також самооборона Японії призупинила польоти своїх 5 22 Аспри, які тимчасово дислокувалися в таборі Кісаразу в префектурі Тіба поблизу Токіо.